Із дорогої квартири у більш дешеву. Навесні цього року з приходом карантину розпочалась так звана міграція містян до економніших найманих квартир. Що наразі відбувається на ринку нерухомості і чого очікувати у найближчому майбутньому, якщо таки запровадять повний локдаун? Дивіться далі. Владислав живе у Києві вже 4 роки. За цей час він часто переїжджав з одної квартири на іншу. Ровно 4 роки назад, коли я переїхав в Київ, цена була адекватна, вона відповідала реальності, дійсності. Ну, постепенно там проживаю на одному місці 2 роки, на другому год не замечав я різниці цін, і от тільки зараз я дуже сильно замітив різницю. Ціна на оренду зростає чи не щомісяця. У порівнянні з минулим роком вартість найманого житла підросла майже вдвічі і коливається у межах 7-10 тисяч гривень за однокімнатну квартиру не в центрі столиці. Більш дешеве житло там до 5 тисяч гривень, яке ціни виросли більш глобально, тобто, ну, якщо так переводити в проценти, то около 40% рост пройшов. Тобто знайти квартиру зараз до 5 тисяч гривень дуже складно. В прошлом году их было гораздо больше. Очень подскочили цены, и я не знаю даже почему. Как бы, и момент карантина, там, выходной день, все эти, бизнес стоит, а цены повышают и повышают. Контраст цін на квартири дуже помітний, бо ще влітку оренда житла значно впала. І відбулось це через карантинні обмеження. Попиту на подобові квартири через відсутність туристів не було, тому їх почали здавати набагато дешевше. Посуточні квартири були вимушені вийти на довгострочну оренду. И они тем самым сбили рынок. То есть та квартира, которая сдавалась посуточно, ее пытались сдать быстро, и поэтому цена там была, ну, принципиально ниже, чем квартиры, которые сдавались в долгосрочную аренду. Спеціалісти запевняють, у випадку повторного локдауну не варто чекати на різкі зміни у цінах на житло. Реакція – це не те, що, знаєте, от вчора об'явили карантин, і через неділю ціни бах і упали в 2 рази. Такого не буває. Як правило, ринок замирає на якийсь срок, ну, допустим, на 2 неділі, на 3, іноді на місяць, а потім відбувається якась реакція. 2020 рік змінив не лише ціни, а й методи пошуку житла. Наразі все більше людей віддають перевагу мобільним додаткам. Цей сервіс безкоштовний і досить популярний серед населення. Її не було чомусь на сайтах, а в цьому приложенні була. Заїхав, понравилось, кстати, ще така адекватна ціна там. Експерти наголошують, що під час укладення договору на оренду житла потрібно особисто знайомитись з власником та перевіряти оригінали усіх документів. Тетяна Остролуцька, Богдан Сем'янів, Олександр Енгстрем. Новини «Правда тут».